Мукачівська тероборона майстерно приземлила ворожий шахет. Про збиття чергового російського дрону повідомили словами віршика на сторінці 70-го окремого батальйону територіальної оборони у Фейсбук. В небі летіла гадюка, смикнулась та впала. Мукачівська ТРО з нею попрацювала. Закарпатські воїни активно знищують не лише окупантів, але й їх техніку. І, звісно, не соромляться розповісти про це. «Робимо все, аби наші міста та села жили спокійно», кажуть воїни.